щодо прийнятого Верховною Радою, що дуже важливо своєчасно прийнято, тобто ще в поточному році державного бюджету. І саме в межах оборонного бюджету буде найближчим часом на Раді національної безпеки і оборони затверджене державне оборонне замовлення. Зокрема, яке буде безумовно враховувати і потреби Збройних сил і в радіолокаційних станціях, і в зенітно-ракетних комплексах, і в іншому сучасному озброєнні. Ми в державному оборонному замовленні не, знаєте, як раніше, всім потрошечки. Ми саме концентруємо фінансовий ресурс на пріоритетних темах, які важливі для посилення нашої обороноздатності. На тому, в чому, скажімо, є реальна потреба для Збройних сил. І, безумовно, це стосується, в першу чергу, протиповітряної оборони, зміцнення потенціалу протиповітряної оборони.